Якщо ви відкрили це відео тільки для того, щоб дізнатися, чи варто купляти контрабас, то в мене для вас є коротка версія. Контрабас – це унікальний український напій, якому немає аналогів в ароматі та після смаку. Так, він трішечки дороговатий – під 1000 гривень. Але ціна абсолютно виправдана. Якщо вам подобаються тонкі смаки, вдумливе потягування алкоголю, якщо ви можете відрізнити таліски від тиси, та якщо ви божеволієте від чорної смородини, то ви просто мусите спробувати контрабас 2018 року. Ароматом контрабаса можна насолоджуватися годинами. Так, дистилят в основі цього напою міг би бути трішечки краще, але після смак чорної смородини та смородинової гілочки залишиться з вами на 20-30 хвилин після ковтка. І це незабутнє враження. Контрабас – це не той напій, який можна хильнути ввечері з кумом по чарочці під селедочку. Він вимагає трішки більш уваги та поваги для себе. Я впевнений, що будь-хто знайде в контрабасі щось цікаве та унікальне, але щоб повністю розсмакувати його, бажано мати досвід. Ну що ж, а тепер давайте більш детально поговоримо про все це та головне порівняємо цей контрабас, молодий контрабас, із оригінальним контрабасом 26-річної витримки. Йо! Вітаю, пані та панове! З Новим роком! Христос ся рождає! Це український святковий дух, та ми святкуємо закінчення 2020 року. Так, цей рік був не дуже щедрий на гарні новини, але цього року ми відкрили для себе ще більше українських крафтових виробників, а ці виробники саме цього року заклали та навіть випустили нові дивовижні напої. Одним з таких напоїв є молодий контрабас від компанії Contapel. Ми вже робили на каналі відео про оригінальний 26-річний контрабас. Все про нього ви можете дізнатися тут за посиланням або під відео. А це є контрабас молодий. Він був виготовлений у 2018 році та 2 роки проходив витримку та інші технологічні процеси, які власне компанія Роман Пелек тримає у секреті. Для нас контрабас – це дуже особливий напій, тому що саме через нього власне виникла ідея створити канал про українські традиційні та незвичайні смаки. Як ви можете побачити в нашому огляді на оригінальний напій, він нас вразив до глибини душі. Нічого, навіть близько схожого ми не смакували. Тому ми з замиранням серця чекали на те, як саме Роман Пелех розпорядиться рецептом цього напою і що в нього вийде. Можемо одразу сказати, що він нас вразив ще більше, ніж оригінальний контрабас, але ми зробимо дуже детальне порівняння цих двох напоїв. Ось це молодий контрабас. І оце оригінальний старий 26-річний контрабас. Це трішечки пізніше. А зараз я хочу вам передати усю палітру ароматів та смаків, які я знайшов в цьому напої. Як бачите, ми вже дуже добряче просмакували, продегустували вміст цієї пляшки. Ми вважаємо себе достатньо досвідченими дегустаторами, але контрабас змусив нас покропити над нотатником, тому що кількість смаків, кількість ароматів присутні в цьому напої, їх поєднання, їх розкриття протягом часу дійсно вражає. Ми протестували 4 види бокалів для алкоголю і врешті-решт дійшли висновку, що саме в цьому коньячному великому бокалі аромат та смак контрабасу розкривається найбільш повно. Якщо у вас немає такого бокалу, то ми можемо порадити будь-який інший бокал для дегустування або ось такий шотландський віскій бокал Glencairn. Дозвольте, зачитаю вам нотатки, які я зробив, коли дегустував цей напій. Аромат. Ідеально збалансований, спиртовий, настоянка, витриманий коньяк, карамель, свіжі ягоди, ваніль, соковите фруктове гілля, кальвадос, винний погріб, волога, діжка, таніни, міцний чай, трави, йод, морське повітря, медові соти, вершковий крем із смородиною, прохолодне повітря в лісі в листопаді, інгаляція карпатськими травами та кислі ягоди. Доволі незвичний та унікальний набір та поєднання ароматів. Я можу сказати, що в контрабасі є практично все, що я ціную в алкогольних напоях.
Він дуже збалансований, дуже-дуже ароматичний, але його унікальна особливість – це оця сама чорносмородинова гілочка, яка ще більше розкривається у післясмаку. Якщо розмовляти про смак напою, то, на мій погляд, в цьому молодому контрабасі може бути трішечки кращий основний дистилят. Я так розумію, що технологія цього напою складається в тому, що вони беруть певний дистилят, який є секретом, і настоюють бруньки смородини на цьому дистиляті. Так от, мені здається, що якщо Контапел попрацює ще трішечки над основним дистилятом, то цей напій перевершить абсолютно всі мої сподівання. Наразі, коли я п'ю його, то первинний смак є не до кінця приємним. Може, тому що це молодий спирт. Насправді, коньяки та віскі, як ви знаєте, витримуються десятиліттями під час. Цей напій трішки не такий округлий, не такий м'який, як коньяки та віскі. Але це все абсолютно повністю компенсується після смаком. Як я вже казав, після смак може тривати 20-30 хвилин. Як це відбувається? Ви робите ковток. Ви насолоджуєтесь цією первинною гіркотою. Потім тут йод, трави, зелена нота, листя, гілочка і нарешті смородина. І ось ви випили, відкидаєтеся в кріслі, думаєте, чудово. Гарний напій, дуже смачний. Але смородина нікуди не йде. І ви так сидите і думаєте. Дуже добрий напій, дуже гарний, дуже довгий післясмак. Ви встаєте, йдете, п'єте водички, а смородина розкривається ще більше. Ви думаєте, дуже цікаво, не очікував, що післясмак може тривати 5 хвилин. Ви йдете далі по своїх ділах, повертаєтесь, робите ще ковток водички, смородина все там же, вона нікуди не дівається. Кожен раз, коли ви видихаєте через ніс, ви дуже-дуже чітко відчуваєте цей смородиновий запах. Як дуже добре охарактеризувала цей досвід моя дружина, це нібито ти взяв жменю смородини та з'їв її разом із кущем. Це дуже-дуже цікаво і дуже-дуже незабутнє враження. І коли я це кажу, ви маєте розуміти, що це дуже приємно. Це свіжість, це ягідність, це ароматність, це олія від виноградних кісточок, тому що певна олійність, маслянистість присутня в смаку та в ароматі, до речі. І ось все це складає просто незабутнє враження, і саме це пояснює, чому люди, які раз спробували Контабас, зазвичай становляться фанатами цього напою і, певно, власне, готові віддавати доволі великі гроші за просту пляшку напою. Тому що ця пляшка не така вже і проста. Ну що ж, я розповів вам все, що я думаю про цей Контабас, але тепер буде невеличкий експеримент для самого себе, та й також для вас. Я зберіг трішечки Контабасу з мого минулорічного огляду, який ви можете побачити тут. І тепер я хочу порівняти, я хочу зрозуміти, що сталося, як Роман Пелих розпорядився цим рецептом, що він змінив, що залишилося. І з того, що я вже відчув, молодий Контабас значно більш чорносмородиновий, значно більш бруньковий, ніж оригінальний Контабас. Це дико казати, тому що я пам'ятаю, наскільки мене вразив оригінальний Контабас тим от незрозумілим, непорівняним, незрівнянним ароматом бруньок. Цей молодий Контабас в 10 разів має більше аромату. В мене є теорія, що цей оригінальний Контабас був не до кінця стабілізований, просто з плином часу за цей рік щось сталося, і ці ароматичні молекули якось розпалися. Але одразу тут просто жменя чорної смородини. Тут, скоріш, якась кава. Спирт відчувається значно сильніше, ніж тут. До речі, спиртовість цього напою 37% градусів, як нас прийнято казати.
Притом із цього напою була 40, якщо я не помиляюся, але зараз я більш відчуваю алкоголю, ніж чорної смородини, а тут навпаки я майже не відчуваю алкоголю. Трішечки лоскотно від спирту та такого перічного, знаєте, аромату. Але здебільшого це оцей от унікальний контрабасовий смак. Мабуть, треба просто почати називати це контрабасовий смак, тому що він притаманний тільки контрабасу. Я можу, в принципі, побачити, що тут щось схоже, але це день і ніч. Ну, тепер давайте спробуємо на смак. Так. В принципі, абсолютно ті ж самі враження. Мабуть, рік тому, чи півтора-два роки тому, коли люди перший раз пробували цей напій, він був вражаючим, тому що йому не було аналогів. Тепер аналог з'явився. Та ж сама рецептура відтворена краще. Я аплодую Роману Пелеху, тому що він дійсно взяв щось дуже цікаве і зробив його ще цікавіше. Так. В оригінальному контрабасі є все те ж саме. Чорна смородина, бороньки, гілочки, листя, карамель, соти. Так, все це тут присутнє. Але в цьому напої воно невиразне, воно змішане. Це майже як коктейль з контрабасом, аніж чистий контрабас. Дуже дивне відчуття, тому що я чітко пам'ятаю, наскільки сильно вразив мене оригінальний контрабас. Але тепер я радий знати, що за ціну втричі, навіть більш ніж втричі дешевше від ціни, яку я заплатив минулого року, я можу насолоджуватися втричі більшою кількістю смаку. Дякую, Роман Пелех. Дякую за ці незабутні враження, дякую за те, що ви продовжуєте робити цей дивовижний експеримент. Я сподіваюся, що наступного року будуть ще кращі версії контрабасу, що спирт стане ще краще, що додадуться витримки в дубі, що будуть якісь нові цікавинки, можливо, буде якесь відвітлення. Насправді, я дуже сподіваюся, що контрабас та інший український крафт нарешті очікує більш ясне та більш райдужне майбутнє. Цей рік був дуже складний для українського крафту, але не дивлячись на все те, що ми мали із карантинами, із обмеженнями, із закриттям барів, із відсутністю банальних корпоративів, на яких заробляють наші крафтові виробники, ми все ж бачимо, що є певні суви стосовно лібералізації законодавства. Ми бачимо, що такі компанії, як Перша Закарпатська Паленчарня, як Контапел, як декілька інших, нарешті виходять на рівень магазинів. Ми також бачимо, що багато наших виробників створили дуже цікаві і нові рецептури. Дуже багато віскі з'явилося раптово в Україні, і я дуже-дуже чекаю наступного року, щоб оглянути, мені здається, десь 20 нових тільки віскі, які з'явилися в 2020 році від усіх наших улюблених крафтових виробників. Звісно, контрабас був для нас зіркою 2019 року, а в 2020 році він перевершив себе. Тож ми, усією командою українського духу, хочемо підняти цей бокал за те, що 2020 рік зробив нас трішечки мудріше, трішечки сильніше. Це був непростий рік. Ми сподіваємося, що в 2021 році нас очікує значно більш позитивних новин. Ми сподіваємося, що в 2021 році нам пощастить посмакувати багато гарних українських напоїв та поділитися ними з вами, що ви також будете насолоджуватися українським крафтом у наступному році. Тому за нашою доброю українською традицією давайте скажемо «Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!»